пісні співати, мамо, благословіть. Хай пісня летить вдаль, на струнах душі дзвенить. Пісня нехай сіє в душі добро, зернами любові, віри і надії, слово це, що проросло. Музика, серця вогонь, хай звучить вона і не вгаває, звідко в Жашкові грає гармонь. Хіба ми не шукали найкращої дороги для кожного дороги, єдиного шляху, щоби пройти завали і завжди мати змогу прийти на допомогу одиненьку литу. Спів пташиний тут і там, хай чарує душу нам. Що були багаті ми, добротою, добротою між людьми. Спів пташиний тут і там, хай чарує душу нам. Що були багаті ми, добротою, добротою між людьми. Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити 25-ту річницю ювілею дитячого ансамблю гармоністів, який став найвідомішим колективом на Жашківщині. Швидко плине час. Перші вихованці ансамблю вже стали дорослими людьми, працівниками підприємств та установ. Частина з них ще навчаються у навчальних закладах. Але їх успіхи, їх перші виступи назавжди залишаться в пам'яті вдячних глядачів. А чарівний світ музики поселиться у серцях і душах юних артистів. В народі кажуть, що все найкраще на землі від учителя. Саме таким учителем, наставником, рідним і хрещеним батьком юних талантів став його керівник, заслужений працівник України Іван Іванович Сухий. Учитель музики за фахом, поет, композитор за покликанням. Він уміє розгледіти Божий дар у вихованцях і вводить їх у казковий світ мелодії, допомагає знайти і розвинути свій талант. Цей чудовий колектив радує всіх своєю творчістю, знаходить свій відгук у серці кожної людини, адже мову музики розуміють усі, незалежно від національності, віку та соціального статусу. Щиро подяку учасникам ансамблю за подаровані нам незабутні хвилини спілкування з прекрасним, вічним, неповторним мистецтвом музики. Тому від імені районної державної адміністрації, від себе особисто, бажаю вам міцного здоров'я, родинного щастя, миру і добра, натхнення для підкорення нових творчих вершин, для подолання збагачення духовної скарбниці, для подальшого збагачення духовної скарбниці українського народу. Прийміть щирі привітання від Жашківської районної ради, від всього депутатського корпусу і від мене особисто з нагоди вашого 25-річного ювілею. Ваш ансамбль – це велика дружня родина, в якій виховуються та навчаються діти, безмежно закохані в гру на гармоніці. Ваша на сьогодні ви є своєрідною візиткою нашого краю, окрасою і гордістю району та одним із лідерів серед музичних дитячих колективів. Ми дуже вдячні вам за те, що ви доносите і бережете все те, що називається музикою. Адже завдяки вашій грі і любові на гармонії до гармоніки про цей інструмент і музику взагалі забути неможливо. В кожній справі головними є люди, які творять історію, досягають рекордів, прославляють свій край. Саме такою людиною я хотів би назвати сьогодні вас, шановний Іване Івановичу. Кажуть, оцінка вчителю – це успішність його учня. Прищепити любов до обраної справи, навчити достойно нести людям плоди своєї праці – це під силу тільки справжньому вчителю. Підтвердженням цього є ваша повсякденна праця і любов до обраної справи. Тож бажаємо вам і вашому колективу натхнення та нових творчих злетів.
постійного розвитку та великих досягнень у музичному, у музиці і мистецтві. Нехай ваша творчість і надалі не знає кордонів, лише від серця до серця та єднає всіх в ім'я щасливого майбутнього нашого району та України. Ми хочемо вручити подарунок з нагоди 25-річчя вашого колективу. Бажаю вам творчих успіхів, наснаги. Це дійсно свято не тільки ось цих талановитих дітей, це свято дійсно сказано міста, району і України. Ви маєте право гордитися, тому що такі таланти народжуються раз у тисячу років. Такі люди, які здатні об'єднати, донести не словом, а ділом, народжуються у 100 тисяч років. І це той є діамант, який треба дуже бережно нести і допомагати. Іван Іванович, окрім того, що у вас є талант до музики, до творчості, у вас є великий талант організатора. Тому що людина, яка організувала от такий колектив зразковий, по-перше, вона має бути ініціативна, щоб виникла ідея. Тоді заповзята працювати, щоб цю ідею втілити в життя. Вона повинна бути творчою, щоб цей колектив, цю ідею розвивати. Як тільки вона буде стояти на місці, вона згине. Вона має розвиватися. Іван Іванович, шановний, від усієї громади я хочу вам щиро подякувати за вашу роботу. По-перше, за те, що про наше місто, про Жашків і Жашківщину знають далеко за межами країни. Але найголовнішим, я вважаю, за що вам потрібно дякувати, це ось за цей колектив. Саме за виховання наших дітей, за виховання нашого майбутнього. Шановні, ви, учасники колективу, ви вибрали правильний шлях. І ваші батьки правильно вас спрямували до цього колективу. Іван Іванович, із оцих маленьких жевжиків ми чули, яких людей він виховує. Це наше майбутнє. І ми з гордістю будемо дивитись на ваші успіхи. Я бажаю всім учасникам і тим, які вже вийшли за межі вашого колективу, ті, які є, і ті, які ще не знають, але будуть у вашому колективі, великих творчих і особливо життєвих успіхів. Щоб ви були великими людьми, і ви знаєте, що найбільша нагорода для вашого керівника буде та, якщо ви переростете його і в творчому плані, і в життєвих спрямуваннях. І сьогодні я хочу йому вручити, ну, можливо, трішечки нижчу зарану нагороду. Це відзнака міського голови. Ось вона має отакий от вигляд. Ну, це ще не звання Героя України, але я думаю, вже десь близько до того. Я бажаю, Іван Іванович, щоб все-таки доросли до звання Героя України. Це наблизить вас, наша нагорода. Ну, а бурхливі оплески, які будуть в залі, я думаю, будуть підтвердженням того, що це дійсно правильна нагорода. Вітаю вас, вітаю вас.
Звичайно, приємне доручення від імені Президії Українського фонду культури, від імені незмінного голови Українського фонду культури, видатного поета і громадського діяча, академіка Національної академії наук Бориса Ілліча Олійника, який також очолює нині і комітет з присудження найвищої нагороди нашої України – це національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, володаря багатьох мистецьких, вітчизняних і зарубіжних премій та інших нагород. Привітати всіх вас з цим чудовим святом. Борис Ілліч знає цей колектив, знає особисто Івана Івановича. Він мав намір нині побувати на цьому святі, але його підводить здоров'я останнім часом, і він не зміг приїхати. Так ось, такі вітання я вам передаю, шановні друзі, шановний Іван Іванович, шановний колектив, шановні і всі присутні. Здоров'я вам, світлих надій, сподівань, терпіння колективу нових творчих здобутків і всього найкращого в житті. Від імені народного депутата України Нечипренка Валентина Миколаєвича та від себе особисто хочу привітати з нагоди 25-річчя від дня створення вашого славетного колективу народного аматорського зразкового дитячого ансамблю гармоністів. Ви здобули заслужену славу не тільки в Україні, а й далеко за її межами. По своїй квітучій творчій ниві несете у широкий світ музику, душу, яскраві мелодії нашого народу. Дякуємо вам за любов до гармоніки, а також за збереження народних традицій нашого рідного краю. Нехай ваша неперевершена яскрава творчість і надалі хвилює серця вдячних шанувальників. Звичайно, не можу не згадати у ваш чудовий ювілей і про неоцінену заслугу
керівника Сухого Івана Івановича. Ваше чудове відчуття української народної мелодики, ансамблю, вміння успішно впродовж довгих років керувати прекрасним ансамблем та педагогічна діяльність в поєднанні з великою вимогливістю довгі роки служить дорогоцінною прикрасою в національному вінку мистецтва нашої славної України. За ці роки, які Іван Іванович присвятив колективу, його встигли назвати другим батьком, адже він віддає цій справі весь свій час і вкладає всю свою душу. Праця цього колективу гармоністів злагоджена та наполеглива. Не кожній людині притаманна така безкорисливість та самовідданість, з якою виховують дітей в ансамблі. Бажаю процвітання та творчих злетів керівнику та учасникам колективу. Хай з кожним роком їхні здобутки зростають, а таланти примножуються. Так уже склалося по життю, що музика йде з людиною від самого народження по всьому її життєвому шляху. Музика буває різною, ну, в залежності від стану душі, і сумна, і весела. Але якщо на сцену виходять оці зірочки, то як там написано? Киньте все, гармоніка грає, забуваєш за все, серце розквітає, і всі негаразди йдуть десь далеко-далеко, тому що музика гармонії – це, ну, таке мистецтво, яке пробуджує до життя. І сьогодні ми хочемо привітати вас із цим чудовим святом. Шановні діточки, нехай на вашому шляху буде життєва, чиста, світла, сонячна дорога. І щоб ви в своєму дорослому житті завжди були першими, завжди були лауреатами, так як ваш Іван Іванович. Нагороджується Сухий Іван Іванович за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, особистий вагомий внесок у розвиток мистецької освіти, збагачення культури України, активну громадянську діяльність та з нагоди 25-річчя створення ансамблю гармонистів.
праців, за тінок і артист, баяніст. Вже на молодий, своєю піснею серденько зігрій. Баяніст, баяніст заграє, а душа співає. Баяніст, баяніст сміється, о, як серденько б'ється, б'ється. Баяніст, баяніст заграє, а душа страждає. Я хочу вам тільки висловити щиру, сердечну подяку за те, що ви робите. А те, що ви робите, називається дуже просто. Це народна культура. Тут уже було сказано, що мій батько був гармоністом. На жаль, його немає з нами. Але в цьому році, якраз у березні, 20-го числа, йому виповнилося 90 років. Тому, вітаючи вас із цим вашим прекрасним святом, будучи впевненим у тому, що у вас прекрасне майбутнє, дозвольте вас до того привітання додати премію, чи стипендію, чи відзнаку грошову імені мого батька, яка буде допомагати вам творити, оскільки все у цьому світі, на великий жаль, є матеріальне. І оці прекрасні костюми, і ці гармошки, і все, що вам потрібно буде для вашої концертної діяльності, я сподіваюся, ми будемо робити з вами разом. Красиво, наскільки це все прекрасно.
Я хочу сказати, що, звичайно, і батькам, і особливо нашому підростаючому поколінню дуже-дуже повезло. Повезло з таким керівником. Ми буквально, я звертаюся до них, до наших молодих артистів, молодої надії. Час плине дуже швидко. Ще рівно 45 років назад ми були такі з Іваном Івановичем, як і вони, стояли на цій сцені і грали в ансамблі народних інструментів Жашківської музикальної школи. Декілька років назад ми відмічали юбілей Івана Івановича. Мені дуже приємно бачити батька, котрого теж особисто знаю. А все-таки, Ваня, цифра 50 не така, а 25 – це більше. Я чому сказав, що вам сильно дуже повезло, тому що Іван Іванович Сухий – це не просто керівник, це генератор. Як часто я повторював такі речення. Шановні глядачі, сідайте, вмощуйтесь зручніше, забудьте за домашні справи, посміхніться, не жалкуйте долонь для аплодисментів, бо перед вами виступають діти. Ця гармошечка, вона грає, і ми з неї починаємо. Thank you.